Чорним оком дивиться печера в лісову ліанову межу. Я – струнка вагиниста пантера, свій барліг невситно стережу. Виходжу зарошеним камінням, жовтозору ріжу синю ніч, і лиліє місячне проміння оксамитним блиском на мені. Вигинаю чорні рамена, під ногами шурхом камінці, а весною билися за мене молоді розпалені самці. Диких джунглів пахощі отруйні, чорні спини, пазурі і кров, розшайнулось пристрасно і буйно весняне змагання за любов. Є закон, єдиний, невідхильний, а життя безжалісно ясне. Має право жити тільки сильний. Тільки сильний може взяти мене. Жовтий зір мій синій присмерк ріже. Кожний добре знає власний шлях. Боротьба за волю і за їжу. Боротьба самиці за малят. Не вступити ворогу в печеру. Не пройти заказану межу. Я, струнка вигиниста пантера, свій барліг невсипно стережу.